Уже третій рік поспіль українці офіційно відзначають річницю капітуляції нацистської Німеччини не лише 9 травня, але й 8-го. День пам'яті та примирення вшанували і в Чернівцях скромно та без зайвого галасу. У Рісі Теляєвій 90 років. За своє життя жінка побачила чимало, особливо у роки війни, з нацизмом та радянською владою. Орися Теляєва каже, для неї 8 травня – подвійний пам'ятний день. З одної сторони – це свято закінчення війни, збереження тисячі мільйонів життів. З другого боку, це день пам'яті, день скорботи. Україна приєдналася до європейської традиції святкувати День пам'яті та примирення 8 травня 3 роки тому. Офіційно наказом президента. Відтоді українці вшановують пам'ять не лише співвітчизників, але й понад 60 мільйонів людей, життя котрих було обірвано насиллям світового масштабу. Сьогодні я хотів склонитися перед всіми героями, які віддали життя за те, щоб ми жили у мирній державі Україна. Також хотів подякувати всім ветеранам, всім тим, які воювали і продовжують воювати за нашу незалежність. Друга світова війна забрала життя понад 4 мільйонів воїнів з України та залишила сиротами та без домівок сотні тисяч людей. Ми бачимо, що міняється століття, а ворог залишається той самий. Це Росія, російський імперіалізм. І від того, наскільки ми будемо витривалі, наскільки ми будемо згуртовані, залежить і те, чи довго нам доведеться ще боротися з цією гідрою. Символом Дня пам'яті та примирення з 2014 року є квітка маку. З одного боку вона особлює цвіт, з іншого – кривавий слід від кулі. Замінив новий символ традиційну георгіївську стрічку. Ірина Шевчук, Олександр Дукія, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.